Таких конструкторів Лего мені давно не привозили. Промстіл в розібраному вигляді, а на ньому колись ріс братік. Шиє швидко, а потім падає швидкість. Треба зібрати, щоб побачити дефект. Такого ще не бачив старого. Бразер Екседра. Машинка просто дико стара, але гарно оформлена. Тут же от навіть є кнопки і семисегментні індикатори. Здається, я знаю, з чого здерли наш 22-й клас. Привід пасовий, пасом. Ось є, треба буде заправити. Геть! Є. Видно підводи гальмівної муфти. А сам двигун є двигуном постійного струму, а не бельдецешкою. Не дивлячись на пачку дротів, які тут йдуть в нього, це звичайний двигун постійного струму. Колекторний, чи не колекторний. І ось тут живе дросель, що цікаво, такий підвищеної волосатості, то треба буде все почистити. Ну і блок керування. Теж древній на розсипусі, ми вже на схожий колись дивилися. Бачу першу проблему в запобіжнику – недостатньо масла. Як ж то масло всередину запобіжника затекло? Не дивлячись на оцей весь ворс і купу масла, це не є проблемою. Масло є ізолятором, і навіть якщо воно і натягне вологи з повітря, то при низьких напругах до 400 вольт, до речі, от на 380 вольт трьохфазний блок, хоча використовується зведення в одну напругу DC на конденсаторах. Ось тут видно, його вже колись ремонтували. Діодний міст замінений на радянські діоди. Марку не згадаю, але колись таки бачив. Дутий конденсатор по фільтру навряд чи є основною причиною дефекту. Треба лізти глибше, дивитися і шукати, як підключити його на три фази. Сервіс мануал доволі детальний. З нього можна зробити висновок, що трьохфазна система не має потреби правильного фазування. На вході просто випрямляч. А далі пішло керування двигуном через транзистор з діодом здвоєним. Є навіть кусок схеми. Посередині цікава схема з тиристором для контролю, якщо я правильно розумію, зарядки конденсатора, тобто наявності номінальної напруги, купа дільників, регулювання. Цікаво зроблено. Ну, треба якби вмикати. Не люблю я щось вмикати в 400 вольт, але треба. Ох! Як лампово. Що далі? Індикатори не світяться, тут щось світиться. Воно живе, положення голки відпрацьовує. Лапка піднята, опускання лапки працює. Закріпка. Пробуємо шити. Але я не бачу проблеми зі зменшенням швидкості. Звідси питання, що хотіла власниця, що їй не подобається, як все працює. Треба виясняти. Дефект виявляється плаваючий. Ганяв 3 доби, в мене проявилося на буквально 2-3 секунди, не встиг зрозуміти, що сталося. Бачу по зірваних гвинтах, що мою рекомендацію виконали. Блок лапки підкидували з іншої машини. Проблема не тут. Знаю, що блок тут Mark II. Ми колись такий вже дивилися. Розібрати його задоволення так собі. Знаю, що проблема не в регуляторах. Встиг їх пощолкати, подьоргати. Реакції не було. І в першу чергу розберуся з тим, що тут лазили, повідмиваю, і треба шукати холодні пайки. Чистити, мити, холодні пайки шукати, тому що з плаваючими дефектами є 3 варіанти. Як від того залізти, то може нічого не помінятися, можна знайти свідомо чи несвідомо місце дефекту, його виправити, а може стати і гірше. І це мене якраз турбує, бо стара техніка, вона як стара бабка. Як би там не було, в запобіжник масла треба долити. Ну що то за рівень, так не може бути. Конденсатор таки давно проситься. Йому хижо.
Ідіодний міст, видно, паяний з мікротріщинами. Тут можуть бути холодні пайки. Та зараз флюсом перепаюю і лізу глибше шукати, тому що не факт, що проблема тут. Все ж таки колись капець як надійно робили. Не то, що зараз. І тут проблем шукати на силовій платі не приходиться, принаймні з холодними пайками. Нічого явного немає. Трошки повідмиваю, повідчищаю і збираю. Ну що, зібрав, вмикаю. Вочевидь, гірше йому не стало. Але чи стало йому краще, то питання вже інше. Тому що дефект як не проявлявся, так і не проявляється. Молодої швеї, яка би тут вишивала тиждень, щоб дефект проявився, мені не виділили. Тому, напевно, буду віддавати, хай ганяють, тестують, а там буде видно. То, що спочатку воно є, це плавний старт, це регулюється, вмикається, вимикається, і це не проблема. А то, що говорили, це от коли от педаль даєте в полі, то воно отак от шило, наскільки я розумію, зі слів власниці. А як ви думаєте, помогло чи вернеться? Міст і конденсатор були в колах плюс 5 вольт, які йдуть десь на керування логіку. Якщо там був обрив по мосту, напруга могла пропадати і, в принципі, якийсь модуль міг працювати неправильно. Час покаже. А ось методом продрочування знайшов. Педалка в полік, а воно не хоче їхати. Є, знаю область, де шукати. Продовжуємо продовжувати. Проблема локалізувалася на підключенні позиціонера. Ось він оптичний, три датчика, верхнє-нижнє положення і частота обертання. Щоб нам було легше, його залили. Залили, на щастя, м'якою заливкою, але лізти, напевно, не сюди, а ось сюди. Ось достатньо крихке воно стало від старості. Роздовбав, рубаю і подивлюся, чи проблема тут чи ні. Тому що на платі я перевіряв, холодних пайок там не бачив. Ну що, треба ще раз пробувати. Гудить ось цей електрогамніт підйому лапки. Цій моделі зроблено так, що лапка по замовчуванню постійно піднята. Ну і якби їде, можна відключити плавний старт. Стріляє зразу на максимум. Проблем немає. Буде працювати. Тільки треба тепер знову повністю розбирати стіл, щоб могли перевезти в легковій машині. Блін.